Продовжуючи тему попередніх наших розмов на тему виборів президента України, які мають бути в найближчому часі, ми, звичайно, сторонимося від всіх політичних питань. Ми сторонимося від того, щоб зайняти якусь позицію того чи іншого кандидата, бо це є вибір демократичний, вибір народу. Однак сьогодні, мабуть, ще раз відчуваємо таку необхідність запросити всіх громадян України для того, щоб вийшли проголосувати, для того, щоб відчули значимість цієї дати, цієї події і зрозуміли, що певне рішення є так само в нашому виборі. Нехай кожен із нас візьме це ближче до серця, як певний такий навіть обов'язок нас, як громадян, включитися в будівництво, домобудівництво в нашій державі, а це поручає нам сам Господь. І тому просимо сьогодні разом, ми священнослужителі, міряни, просимо про світло Святого Духа, щоб ми обрали, власне, ту людину, яку допускає Господь. Вона може для нас незрозумілою, вона може бути зовсім іншою, ніж ми сподівалися, але Господь допустить якусь людину, яку ми оберемо, власне, на це місце, посаду президента України. Тож просимо за нашу державу, щоб цей вибір був справедливий, був дійсний і був мирний.